На Рівненщині двоє людей загинули у пожежах. Один чоловік згорів живцем, інший задихнувся чадним газом. Така невтішна статистика зафіксована упродовж вихідних днів в області. У селі Теслугів Радивилівського району помер 86-річний місцевий житель через порушення правил пожежної безпеки при експлуатації пічного опалення. У нього у будинку виникло загорання. При обстеженні місця пожежі було встановлено, що між піччю і стіною є тріщини. Внаслідок високої температури загорівся килим, який висів на стіні, та ліжко, яке розташовувалося поруч. Чоловік самотужки, очевидно, намагався загасити полум'я, проте, на жаль, в нього нічого не вийшло, він надихався чадного диму та загинув. А от у селі Залядино Володимирецького району 27-річний чоловік згорів живцем. За попередньою інформацією, він заснув із цигаркою у хліві. Від недопалка спалахнуло сіно. Під час огляду місця пожежі було виявлено труп брата-господаря, громадянина Валентина, 1986 року народження. Попередньою причиною пожежі та загибелі фахівці вважають необережність під час куріння. Рятувальники вкотре звертаються до людей, аби вони були обережними при користуванні пічним опаленням та обігрівальними приладами, а також з відкритим вогнем. Дбайте про свою безпеку та безпеку ближніх.